Вітаю! У цьому відео мова піде про одразу трьох дітей з Херсонської області, яких ми намагаємося розшукати. І дуже прошу вас не бути байдужими і вдивитися в обличчя цих дітей та по можливості надати нам про них бодай якусь інформацію. Отже, у Херсоні, коли він ще був окупований росіянами, зникла ось ця дівчинка. Її звати Аманда. Їй 16 років. Після деокупації Херсону знайти дівчинку, на жаль, не вдалося. З 24 жовтня 2023 року від неї немає жодної звістки. Звісно, не виключено, що окупанти могли примусово вивезти дитину до Росії. Але може бути і таке, що дівчинка разом із батьками вимушено виїхала до однієї з європейських країн. Тож, якщо ви зараз живете у Європі і бачите це відео, вдивіться уважно в обличчя Аманди. Будь-яку відому вам інформацію повідомляйте на номер 116-00. 116-00 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка доступна у 28 країнах Європи. А це Артем Береш. Дата народження – 3 серпня 2008 року. До війни хлопець жив у селі Сивашівка, це Генічеський район Херсонської області. Однак з 24 лютого 2022 року зв'язок із ним обірвався. З того часу про долю Артема взагалі нічого не відомо. Де і з ким зараз перебуває хлопець, ми не знаємо. Але дуже сподіваємося, що він живий і що з ним усе добре. Тож просимо вас повідомити нам будь-яку, навіть найменшу інформацію про Артема. Якщо ви про нього щось знаєте, зателефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія». Наш номер 116-00. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо ви перебуваєте на окупованій території і у вас немає можливості телефонувати, ви можете зв'язатися з нами, написавши у Facebook чи Instagram або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також на Херсонщині зник 14-річний Влад Соколов. Ми знаємо, що до війни він жив у селищі Горностаєвка. Зараз це селище окуповане, і тому процес пошуку хлопця дуже ускладнений. Власне, через це достоменно невідомо, коли саме і за яких обставин зник хлопець. Але офіційна дата його зникнення – 19 січня 2023 року. Більше, на жаль, жодної інформації немає. Тож, дуже велика надія саме на вашу увагу і небайдужість. Якщо ви упізнали 14-річного Влада Соколова чи знаєте про його можливе місце знаходження, не зволікайте і повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116-00. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Загалом, після повномасштабного вторгнення ми отримали дуже багато звернень про розшук, і переважна більшість хлопчиків та дівчаток зникли саме в окупації. Звісно, в силу зрозумілих причин процес пошуку на непідконтрольних Україні територіях вкрай непростий. Однак загальні поради, якщо у вас зникла дитина на окупованій території, наступні. Якщо є можливість, у будь-який доступний спосіб зверніться до поліції або до служби розшуку дітей «Магнолія» та повідомте про зникнення дитини усю відому інформацію, яка може допомогти у розшуку. Зберіть дані про дитину, запишіть її повне ім'я, дату народження, обставини та місце зникнення. Звісно, по можливості знайдіть фотографії дитини і повідомте про її особливі прикмети та коло спілкування. У подальшому дотримуйтеся інструкцій поліції або консультантів гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія». Також прошу усіх, хто нас бачить, зайти на сайт служби розшуку дітей. Якщо ви упізнали когось з цих хлопчиків та дівчаток, будь ласка, одразу повідомте на нашу гарячу лінію за номером 116-00. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте. А ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stopcrime.ua